8 січня в одній з орендованих квартир Дніпра правоохоронці викрили бордель. За даними слідства, секс-бізнес ще на початку 2018 року організували 34-річний громадянин Російської Федерації та 46-річна мешканка Запорізької області. Під час обшуку в квартирі поліцейські вилучили гроші, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші речові докази. На місці виявили і 8 секс-працівниць, мешканок Дніпра, Дніпропетровської та Запорізької областей, віком від 18 до 35 років. Сутенери, кажуть правоохоронці, відбирали у жінок документи і погрозами змушували займатися проституцією. У разі відмови обіцяли розіслати рідним інтимні фото та розповісти про рід занять. Рекламували свої послуги в інтернеті та роздавали листівки. Для конспірації часто змінювали квартири, переважно у центральній частині міста. На даний момент щодо фігурантів обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України вирішується питання щодо оголошення про підозру за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі у вигляді від 3 до 7 років.